A. Niech zobaczą. Dobrze, dobrze. Niech patrzą, niech się wstydzą. W jakim stanie jest. A tutaj, czyli tutaj są pochowani ci partyzanci, tak? Та десь на тим полі були вони поховані. Ага. Там, то... А казали, під костелом їх розстрілювали, так? Та ні, їх знайшли, куди в лісі застрілили, привезли сюди, положили під костело, щоб йшли пізнавати. Ага. І тут нікого не розстрілювали. То все вигад. Ага. Десь втікав в лісі, НКВД застрілили, і навіз і привезли сюди, положили. Скільки їх тут було, там 5 чи скільки, я не знаю, але було не один. А де їх поховали? І, ну, десь закопали, казали вони на тим. Щепка, по-моєму, викопали, що раз були якісь дві кості. Ну, викопали, які були кості. Закопали їх просто на полі, було під межею. Чи то, я не знаю.